Слава Україні, друзі! Радий вітати вас на українськомовному каналі Макс он Мені. З вами є Макс, і сьогодні хотів би поділитися новим проєктом, вихід якого був 26 січня. Як на ньому працювати, що за проєкт, зараз покажу в цьому відео, тому дивися відео до кінця, постав лайк авансом, а перед цим не забудь підписатись на мій YouTube канал і на мій Telegram канал. Посилання на Telegram в описі під відео. Ну що ж, а ми поїхали! Після того, як ви зареєструвалися на самому сайті, посилання на сайт залишаю під відео. Вам потрібно ввести при реєстрації mail-почту і пароль. Після того вас перекидає на підтвердження mail-почти. Вам приходить код, ви вписуєте код і все. Наш аккаунт активований. Дається вам за то бонусних $10. Далі, як працювати на цьому сайті? Вам потрібно вкладати ці кошти у контракти. Перший контракт мінімальний 10 USDT, контракт, час контракту 1 день, другий 50 USDT, дохідність 10%, час 3 дні. Четвертий 100 доларів, 7 днів, час 20%. І самий дорогий це $500, дохідність 30%, час контракту 14 днів. Вам потрібно «Invest» нажати. Далі вводимо суму, а саме, якщо без вкладень, суму в USDT 10. У нас є на балансі бонусних 10 USDT. І все, нажимаємо «Confirm». Далі. Як здійснюється вивід, як здійснюється поповнення. Так, поповнення, вибираємо мережу. Next step, якщо буде цікаво, детальніше покажу поповнення і вивід. Далі у вас тут є вивід, зелена кнопочка. Вам потрібно вказати код, точніше не код, а створити пароль безпеки. Тоді прив'язати TRC20 гаманець і все. Зараз зробимо це все. Заходимо в USDT, депозит, далі вибираємо мережу, Tron TRC20 і оцю адресу нам потрібно скопіювати в гаманець, на який ми будемо робити вивід. Так, тут мережа TRC20, копіюємо адресу і підтверджуємо. Все, наш гаманець прив'язаний. Далі. Тут є інвест, інвестиція. Ось у мене контракт вже працює. Тобто дохідність $1.20 за по виконанню контракта. Дохідність $1.20. Так, 16% дохідність, 33%. Також є тут ось контракти. Можете вибирати контракт, на який будете інвестувати. Інвест. Ось є ще більше контрактів. Також є тут реферальна система. Як вона тут влаштована, зараз розкажемо. Так, перша лінія 13% дохідності, в принципі, непогано. Друга 5% і третя 2% лінія. Копіюємо посилання, залишаємо в описі під відео. До речі, дизайн похожий на Kufire. Аналогічний сайт. Якщо буде цікаво, підтримайте відео лайком, покажу, сайт платить чи ні. І, до речі, ось за зараз роблять акцію $15 інвестуєш, $3 бонусних, 36 і 150 50%. Ну, в принципі, ось така от фігня. Сайт з 26 числа працює, тобто сайт новий. Є у мене в підписниках любителі виводити на українські карточки, а є любителі, які виводять у доларах на криптогаманці. Тому для тих других любителів цей сайт буде непоганим. Для початку можна тут трошки подфармити доляру. Ну все, в принципі все розказав. Дякую за перегляд.
Не забудьте лайк, підписуйтесь в групу, буду кожному радий. Підписуйтесь на канал. Дякую за перегляд. З вами був Максон. До скорої зустрічі на цьому каналі.